В залі засідань виконкому земельна комісія Рівнеради збиралась обговорити розподіл ділянок в мікрорайоні Басівщина. Кворуму не зібрали, перейменували засідання комісії в нараду і заслухали проєктувальника забудови. Все це зроблено згідно норм. От дана документація ще в 2008 році була розглянута на містобудівельних радах, погоджена. Єдиних правил розподілу міської землі у міста і досі немає. Відповідне положення профільна комісія Рівнеради все ніяк не розробить. Є проект взятий за основу. Він основний камінь спотикання поміж депутатів земледілів. Що далі? Положення немає, то яка Басівщина може розглядатися? Як це положення немає? А де положення? А при чому тут положення? Сьогодні розглядається питання в принципі. А принципові бачення у кожного свої. Одні хочуть провести ревізію земель запасу в місті, інші пропонують попросити у Верховній Раді розширити межі обласного центру. Сходяться на тому, що землю потрібно виділяти тим, хто може і буде на ній будуватись. Бюджет фінансувати інфраструктуру не буде. Грошей таких немає. Може, басовпутські люди стоять на черзі, може, вони і мають право отримати. Да? Я все розумію. Але все рівно газ, воду, каналізацію, пробивку дороги, освітлення повинна робити те, хто хоче забудувати. Згідно, в відповідних районах місто може допомогти заасфальтувати на підготовлену дорогу. Да? Вартість підведення комунікацій на ділянках, виділених під забудову, сягає 150 тисяч гривень. Один з варіантів – виділяти землю тим, хто може профінансувати ці роботи. Але остаточне слово за депутатами Рівнеради, які на сесії мають затвердити єдине положення про міську забудову, яке й досі не розроблене. А тому виділення землі досі відбувається в ручному режимі. Від сесії до сесії. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.